З потеплінням у нашій області активізувалися кліщі. У цьому році вже понад 100 мешканців Дніпропетровщини звернулися до лікарень з причин укусів небезпечних комах. Кліщі мешкають у листяних лісах, високій траві, вогких і вологих місцях. Лікарі попереджають, зустріти їх можна і у звичайному міському парку. Нагадаємо, якщо все ж таки вас вкусила ця комаха, витягувати її самостійно заборонено. Варто звернутися до лікарні. Після цього рекомендовано віднести тіло кліща до обласного лабораторного центру, адже він часто є носієм хвороби Лайма. Там проводять аналіз на наявність інфекцій. Людина з укусом теж повинна здати аналіз. У разі виявлення небезпечної хвороби пацієнта відправляють до інфекційного відділення. Через 2 тижні терапії постраждалий буде цілком здоровий.